Добрый вечер, дорогие мои друзья. Отснимаю видео 2 по поводу вывода перепелят. В общем, клиент не приехал, не забрав яйца, кому я напомню. И я их заложила в инкубатор. Ну и поступили мне письма. Оказывается, меня дивиться не только Украина и не СНГ, оказывается, у меня Израиль, Португалия, Испания, Германия, Прибалтика. Ну, я очень рада, очень рада. Значит, что по инкубатору Nest? Спрашивайте по инкубатору Nest. Есть заранее видео, можете подивиться по инкубатору Nest 200. Разницы нема, 100, 200. Еще что таке? Ну, да. Достала я два лотка и выложила в брудер. Сейчас мы поднимемся, сколько было со второго лотка вывода. Ну, а так, как я вам и рассказывала, что вывелись перепелята. Все, берем инкубатор. Инкубатор берем мы. Вот, включаю в нем свет. Значит, я его помыла. Все, вытерла. Пылесосом прошлась. Вот сюда в эту емкость входит 4 литра воды. Вот, все, ее наляла чистой водички. И сейчас же сюда поставлю оставшихся 2 лотка. Оставшихся 2 лотка. Ну, вот насколько можно там все помыть, почистить. Ну, а тут чуть-чуть остался пух. Ну, ничего страшного, так же ж не можно все идеально. Так, сейчас сложим оставшихся 2 лотка и будем ожидать уже вывод через неделю. Все, яйцо заложили, включим переворот. Бортики я не одеваю, вот такие бортики. Вот такие бортики. Я одеваю, как при выводе. Ну, это я сполоснула их, они у меня чистенькие. Если будет вывод, переворот отключается, ставятся бортики и все. И потом перепелятка наши. Все, я тебе сейчас... Вот тут, если он сигнализирует, нажимаю на кнопочку. Все, закрываем дверьку. И включаем... Опа! И включаем переворот. Так. Включенный, ну, где наш переворот? Ага, яйцо сюда перевернулось. Да, сюда перевернулась. Я не знаю, сколько там градусов. Градусов сколько. Ну, в общем, все, пускай работает, не будем мы тебе уже клепать туда-сюда. Проверяю я, что у нас температура выставлена. Во, выставляю влажность. Выставила переворот 240 и отключаю. Все, работай. Работай, а мы пойдем сейчас посчитаем. Так, значит, тут в брудере уже у меня перепелятка. Так, знаешь, снимаю. Вот такой бортик, бачите, был бортик. Все, бортик мы снимаем. Нам бортик не надо. Под низом у меня вот эти яйца, что были, первый лоток вывод. Мы вместе с вами считали, может, там плюс-минус яйцо туда-сюда. Так, как вы помните, я бросала перепелят 2, да? 2 бросала перепеля маленьких. Вот. Ну, они вот так и погибли. Погибли. Может, это цих 2, а может, это цих 2, а может, ну, в общем, 4 штуки. 2 от первого лотка и 2 от второго. Ну, скоріше всього, що може бути, я уїхала в 12 часов дня,
А утром вам снимала, приїхала позже, вони вже там сухі, може, навіть чуть і затоптали. Хтось когось затоптав. Ну, а зараз по цим яйцям посчитаємо, що у нас по цим яйцям вийшло. Да, як отакі большущі яйця, ну, один вивівся такий більший, бачите? Другий не вивівся, не запліднений. Це у нас теж от, треба було помогти, або що воно там затоптали, міг би бути живий цыпленок чи перепеленок. Ну, обично я отаких перепілов. Ох, ти ще живий. Ти ще живий, да? Обично я таких не оставляю. Хоча отакі були в мене варіанти, якщо іменно беру привозне яйцо, а яйцо – це одне яєчко, дуже дорого стоє. Знаєш, беру я навіть от этого перепеленка і ставлю там брудер, де лампа красна, він отогрівається, між прочим, виходить ще й шикарний перепеленок. Живий. Пищиш, живий. Хоча тебе можна поставити. Будеш жити, будеш жити. Вони живучі такі, ці перепелята. Ну, ладно, будемо считати, що у нас тут. Що у нас шкаралупи. Зараз я откину шкаралупи. Туди шкаралупи. Пусті. Так. Или отак в сторону сюди шкаралупи, а сюди яйки. Ой, теж один не вийшов. Надо було мені... Обично я делаю так. Перепелята вилупились чуть-чуть, я їх взяла, отобрала, а остальні там поки досихають. А так, як їх багато, так вони там кучею, треба було помогти. Треба було помогти. Зараз шкаралупи ми так заберемо, пусті в сторону. Да, пусті, пусті. Уже перепелятка мої їдять. Сразу чисту водичку, поїлочки. О. Яйця запліднені. О, яйця запліднені. Треба було допомогти. Теж ще один є. Ну, не знаю, хто там считав. Я навіть і не мала коли посчитати, який там процент плода. Чи 65, чи 70, чи 73, чи 72. Тобто навіть плод, як плод виводу нам треба, да? Та й оплут нам треба, і вивод нам треба. Так, значить, це у нас. Так. Хто там дзвоне? Так. Це, мабуть, була тріщина. І висохло яйцо. Дзвонив сусід. Я вам дам, зараз піду покажу. Піймала його петуха карлікового, залетів до мене карліковий петух, і всіх моїх почав ганяти, так як вони бігають там по люцерці. Ну, казав, що зараз прийде, він аж з другої вулиці, а городи у нас, виходить, друг до друга. Було відео, такий маленький карліковий, красиво співав. Ну, наверное, курочки в нього нема, він сам. Так я його піймала і повішала йому на забор записку, що петух у мене, щоб не шукав. От зараз він прийде, забере його. Ну, зараз по-бистрому відсніму відео і підемо побачимо теж на відео того петушка. Так, ну що, будемо зараз считати яйця. Так, що у нас? Все по очереді, да? Давайте все по очереді. Значить, два. В общем, по одному будемо считати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вот это п'ять, да? П'ять. П'ять. А пусті шкаралупи я буду вибрасувати. Буду вибрасувати, нам буде, наверное, лучше видно, якщо я пусті шкаралупи вибрашу. О, так само лучше, тоді не будемо путатися. Так, пусті шкаралупи, ну бачу, вон ще два не вийшло. О, цей вже і родився. Зараз я тебе так дивлюсь сюди на шкаралупи і в камеру, щоб було видно. Так, вище підніму, буде лучше видно. Так, ти вже і родився. Зараз, наверное, я тебе туди, брудер, до друзів, товариші, щоб вони тебе не затоптали. Да, брудер у мене, несколько брудерів, а то є яслі, де вони знаходяться перші дні, потім переходять в основні двохітажні брудера, в основні брудера, а потім вже переношу я їх
в бродер подготовитель, опа, подготовительный, где подготавливается птица. Уже цих ніпельки, все, у них там кормушки другі стоять. І все, і потім вже в клітки, мальчики. Клітки йдуть з ровним полом. Во, а дівчатки йдуть вже. Оці, що в мене родилися 10 сентября був вивод, да. Вже все, розложила я мальчиків, дівчатки. Ну, дівчатки щось навіть не... Є клієнт, завтра завезу. 10 мальчиків хотів для заміни крові. От, ну щось ті дівчатки і не гу-гу понестись нам, де ще їм передивитися. Кожних 5 днів дивимося, в контрольну перебираємо. Так, ти родився. Щас, сонечку, я тебе занесу в брудер. Може, ти отогрійся. Ця панда вже працює. Звісно, вони більші. Вже більші. Вже більші, вже наїлися. Ти, щоб були ще з утра. Так, ставимо на маленьку цього. Так, считаємо. Считаємо. Два. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 50, 51, 51, 51. Ну, і цих два з прошлого лотка і два, мабуть, з цього лотка. Ну і тут щось теж не вийшов, або що там, що-то не діла. І тут не вийшов. Ну, в общем, приблизительно з лотка 55 хай буде даже, да? 55 не вивода. 55 не вивода. Да даже і 60, скажу, з лотка. Уже так, в наброску. От. І от ці от ще яйця. Це все вибрасую туди в лоточок. Все уйде на утилізацію. Так, ну що, зараз поговоримо. Про що поговоримо? Про корм. От так, я взяла цей раз. Корм цей раз взяла я уже. Не було того корму. Опа. Качалка моя, качалка. Не хотіла ДКУ запускати так. Утром качалкою розкатувала. Пішла ДКУ, запустила вже. Пішла ДКУ, запустила. І вже корм перебила на ДКУ. Мені так удобніше. Я собі взяла мішок. Мішок. Зараз я цей мішок закатаю, щоб було б хорошо видно. Ось, щоб було хорошо видно. Повыше поставить. Ну ладно. Вот такий мешок комбикорма. Во, взяла я. Ну, це він уже в мене измельченный, через ДКУ пропущенный. Вот. Можно вам покажу. Він, конечно, це корм я взяла для индюков. Тут протеин, даже 3, 4,4. Нам треба передивитися. Вони на мішках, мішки отакі салафанові, на мішках вони не указують, нічого не пишуть. Це, якщо ви приходите і покупаєте, знаєш, просите у продавця, дистриб'ютора, де ви іменно приобретаєте, щоб вам дали лист, на якому указано качество, коли він прийшов, якого числа, скільки там сирого протеїну, в общем, все розписано. От. І також, опять же, берете і пробуєте, як любий корм, як його пробувати. Обично один мені пише, ну я рискну, та як рискну, ну птиця ж їсть, нічого страшного. Ви з супермаркета... Дуже сладковатий. Дуже хорошо чути соя. Наверное, сухе молоко чувствується таку сладость.
Це треба їх, знаєте, переживати, оцих комбікормів перепробувати, робити сравнення. Хороший, вкусний. Нічого тут страшного немає. Знаєш, таким комбікормом кормить Лена. Цю партію будемо піднімати на стартовому комбікормі перепелином. Побачимо, які будуть показателі по м'ясу. А мені кажеться, вони постійно однакові. Постійно однакові. Головне, щоб не був слабий комбікорм. Ну і от, я його беру туди, яєчко варене. Яєчко варене, все перетираю. Бачите, воно теж отаке сипке, сухе. І все. І чиста водичка з поїлочок. Так, хорошо, йдемо зараз по-быстрому, покажу вам петуха, тому що сусід прийде забирати. А я вам не показала. Це перепелені варені яички. Отакі є маленькі, або як достаю, десь ногтем прижала, прибила. Отакі, як від бракових яєць, так я пускаю малишатам. Малишатам маленьким. Що, звір? Піймався? Я за ним ганяла, він мені тут таке наробив. Єлі-єлі його піймала сюди в клітку. Звір. Ти звір? Карлик маленький. Ну так кукурікає красиво. А це у мене що, Загорський? Да, Загорський. Загорський закукурікав. А це отакий звір, в нього такі шпори больші. Ну, мабуть, йому года три вже цьому петушку. Да. Петька. Красиво дуже кукурікає. От будемо на городі, вже будемо город спахувати. Якщо він буде там бігати, якщо його хазяїн не закриє, почуєте. Що то Юра йде, не йде. Петух. Вообще. Махенький такий. Ну як махенький? Ну він, я знаю, ну менший за Загорського даже, да? Боїться. Так, приложу я зверху кирпичик. Тих. Кирпичка приложу, тому що він такий, що може підняти клітку і опять убіжати, і опять за ним буду я бігати. Не видно шпориків. Ладно, треба далі отойти. Ну, зараз він зляканий в клітці, не буде кукурікати. Петька, шпори чорні. Карлик. І курочка в нього була чисто чорненька. Ну, не знаю, де вона ділась, та курочка. І пам'ятаю, у них було ілі троє, ілі четверо курчаток бігало. Все, будемо чекати, коли твій Юра прийде за тобою. Поки обійде через всю вулицю. Їж пшеничку мою на халяву, їж. Розбойник соловей. Ганяв мені моїх там юрлуков. А вони більші, огромні, бігають, аж поламаються ще. За диричку отий. Пускай їсть, наверно, з утра й не кушав. Вибіг і погнався. Все, дорогі мої друзі, на цьому будемо закінчувати наше відео. О, оце Загорський прокричав. Всім пока! Я думала тільки Україна, Росія, СНГ. В общем, всім, хто мене дивиться. І такий вопрос, дуже мене просять, щоб показати процес зарізки, забоя курей. Прям як я відрізаю їм голови. Ви попали не по адресу. Таке я показувати не буду. І все. Це не, є навіть і неприємним показувати. Я сама голову відрізала, бац, у відро і все. Ну, це дивиться неприємно. Якщо у когось якісь такі наклонності і хочуть подивитися на це все діло, навіть кроліків б'ю, я не показую. От мене можете цього не ожидати.
Загорочка пришла. Загорская лососева. Дивися на нього, да, Загорочка? Дивися на нього. Що це за чудо, каже, у нас тут таке сидить в клітці? Сидить у клітці у нас, що за чудо? Ну, курочка почала вже кокать, петух залазив в гніздо, приглашає. От в неї став гребінчик розовіть. Може, будемо її ожидати пару неділів. Звісно, зараз вже похолодає, день короткий. Коли вони у нас почнуть нести ці загорочки, будемо бачити.